Шотландський кіт-переселенець з Харкова вже два тижні на перетримці вдома у хмельничанки, волонтерки громадської зоозахисної організації «Врятуй життя» та благодійної організації «Шанс на життя» Дарії Попович. Ще дві кітські переселенки – британка та шотландка – мешкають на балконі. Два тижні тому, коли у нас була чергова гуманітарна поїздка у місто Харків, нам волонтери до нас звернулися і попросили, щоб ми цих тваринок забрали сюди до себе у Хмельницький, і тут вже допомогли їм знайти нові сім'ї. Так сталося, що їх в Харкові жінка тримала не для душі, не як членів сім'ї, а просто їх тримала, щоб заробляти на них кошти. Вона їх розводила. За словами Дарії, коли Харків почали бомбити, власниця тварин виїхала з міста. Вона їх, котиків оцих усіх, залишає на свого сина. Він веде не дуже хороший спосіб життя. Харківським волонтерам вдалося їх евакуювати звідти. Дорога з Харкова була для котів нелегкою, розповідає волонтерка. Вони їхали в дорозі 12 годин в маленьких переносках, вони були дуже в стресі. Першу добу ми були всі поцарапані, бо коти дуже боялися. Потім ми їх завезли до ветеринарного лікаря. Їм поставили діагноз те, що у них вірус, виділення з подразнення типу як слизової, виділення з носа, з очей. І 21 день вони повинні бути типу як на карантині, тобто їм не можна контактувати з іншими тваринами. Волонтерка розповідає, за місяць вона планує почати пошуки нових родин для котів. Нам ще десь тиждень потрібно пролікувати їх антибіотиком, потім стерилізація, кастрація буде. Потрібно ще десь до 2 тижнів, щоб їм відновитися, і тоді я буду прилаштовувати. Наша організація прилаштовує лише стерилізованих тварин, щоб їх просто взяли як тваринку, як члена сім'ї, а не просто, щоб і надалі заробляти на них кошти. Для майбутніх господарів котів, Дар'я каже, проводитиме кастинг. Я хочу віддавати саме відповідальні сім'ї, які будуть брати тваринку як члена сім'ї, а не комусь там на подарунок. Я це виставлю в свою соцмережу, зроблю фото всіх бажаючих, буду з ними вести переговори по телефону, будемо зустрічатися. Дар'я розповідає, що зазвичай британці та шотландці – дуже неровливі породи котів. Якщо їм щось не подобається, то вони не хочуть, не підпускають. Але ви бачите, що цей кіт, який ви сьогодні знімали, ну це просто любов. Він знайшов контакт з нами так з першої секунди. Коли кицьки ще проявляли якусь агресію, він одразу муркотів. І навіть коли ми в Харкові, ще чоловік взяв на руки його, він зразу до нього почав леститися. 14-річний підбуль, котрий мешкає у родині волонтерки, до котів-переселенців ставиться лояльно. Кожного разу, коли ми беремо додому когось на перетримку, чи це кошеня, чи це ось цих котиків, чи це ще когось, він реагує по-хорошому. Він просто це сприймає, напевно, як члена сім'ї, він до нього не лізе, і тому вони подружилися. За словами волонтерки, після 24 лютого безпритульних тварин у Хмельницькому не побільшало. Радує те, що 80% зверталися з питаннями, як перевести тварин. У нас такий в місті був ажіотаж, ми не могли знайти переносків, в яких можна перевозити тварин. Їх перший тиждень війни взагалі не було. Потім вже ситуація ніби як більше почала ставати стабільною і переноски почали з'являтися. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.